Показник захворюваності на грип та гострі респіраторні вірусні інфекції у Миколаєві нижчий порогового рівня. Дощ, ожеледь, сніг і низька температура. На Миколаївщину насувається європейський циклон. В студії Валентина Гурова. Вітаю! За інформацією Управління охорони здоров'я, показник захворюваності на грип та гострі респіраторні вірусні інфекції у Миколаєві станом на 31 січня нижче порогового рівня на 38,2%. Як проявляються симптоми та як вберегтися від захворювань – далі у матеріалі. 26-річний Максим Томчак – батько 4-місячного Івана. Роблять планове щеплення. Робити щеплення проти грипу малюку ще зарано. Воно допускається 6-місячного віку дитини. Проте чоловік каже, наступного сезону вакцинацію від грипу дитині зробить. Я вважаю, як і дружина, що так буде безпечніше. Я виріс, мені робили щеплення, дружина виросла, їй робили щеплення нашим батькам. І я правильно до цього відношусь. Головне, щоб самі вакцини були доброї якості. Станом на 4 лютого у Центрі первинної медико-санітарної допомоги номер 6 щеплення проти грипу зробили 2 сотні пацієнтів. Якщо ви вирішили захистити себе або свою дитину від грипу, ви звертаєтеся до свого сімейного лікаря, який огляне дитину або дорослого пацієнта. На момент вакцинації людина повинна бути здоровою. Якщо немає ніяких протипоказань в анамнезі, далі буде рекомендовано придбати самостійну вакцину в аптечній мережі. Найбільш сприятливим періодом для розповсюдження грипу та гострих респіраторних вірусних інфекцій є період з жовтня до квітня. Станом на 4 лютого грип у пацієнтів Центру первинної медико-санітарної допомоги номер 6 не виявлено. Діагноз ГРВІ поставили 300 пацієнтам. Є підвищення захворюваності, але воно не дуже таке стрімке. І ці запобіжні заходи, які провели в шкільних закладах, вони, я вважаю, були зроблені вчасно. І вони, може, і це знизило рівень захворюваності. Якщо порівнювати з минулим роком, то в минулому році більш стрімкий був рівень захворюваності. В цьому якось не спостерігається такого. За словами лікарки Тетяни Цимбал, найбільш вразливими до захворювань є діти до 3 років, вагітні та люди з хронічними захворюваннями. Грип протікає, спостерігається рідше, але протікає важче. Значить, перш за все, які виникають симптоми у хворих, це підвищення температури тіла, може бути і субфібрильна до 38 градусів, а може бути і вище до 40, якщо це грип важкий перебіг, ломота в м'язах, нежить, головна біль. Головна біль, біль в животі може бути, спостерігатися, кашель. А ГРВІ, воно протікає легше, температура не така висока, біль, ломота в м'язах може бути відсутня, але нежить може бути, кашель, нежить, може бути такі симптоми інтоксикації. Світлана Кльосова, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. На Миколаївщину насувається циклон з Європи. Найближчими днями прогнозують дощі, ожеледь, сніг та пониження температури. Про це розповів провідний синоптик обласного гідрометеоцентру Роман Мормило. Ми очікуємо прихід до Миколаївської області активного циклону. Він зараз зародився над Центральною Європою, досяг уже Закарпаття. І на ранок, уже на наступної доби, вже буде над півднем України, в тому числі в Миколаївській області. З ними очікуємо складні погодні умови. Завтра, протягом 5-го числа, фактично вже з найближчої ночі, ми очікуємо значні дощі у супроводі сильного вітру. 6-го числа, вірніше, з 5 на 6 в ніч дощ перейде у сніг, утвориться сніговий покрив по області і на дорогах уже ледиться. Також хуртовини і теж у супроводі сильного вітру. Він навіть буде сильнішим, ніж 5 числа. Місцями пориви сягатимуть 25-28 метрів за секунду. Протягом 5 числа температура буде стрімко падати. Зранку буде десь 7-8 градусів тепла, а надвечір вже 0 і нижче нуля. І на цьому в мене все. Про ці та інші новини розкажемо вже о 13:30. Наразі передаю слово в студію «Нового дня».